буктрейлер на повість Миколи Вінграновського «Сіроманець». Перша назва цієї повісті звучала «Сашко і Сірий». Якщо вам цікаво, які стосунки можуть бути між старим сліпим вовком і звичайним хлопчиком-школярем? Якщо ви хочете дізнатися, хто знищив усю вовчу зграю та влаштував пастки на сіроманця. Яке страшне покарання чекало на вовка за те, що він з'їв козу? Якщо ви ніколи не задумувалися, як переживають тварини голодну сніжну зиму. Якщо ви не знаєте, де врятувався вовк від голодної та холодної смерті. Якщо вам хочеться дізнатися, чим віддячив вовк своїм рятувальникам. Якщо вам цікаво, чи врятують лікарі вовка від сліпоти. Якщо ви розумієте, що таке справжня дружба між людиною та вовком. Читайте повість Миколи Вінграновського «Сіроманець».